Доброго вечора. Ви дивитеся підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події цього дня. В Хмельниччині є 76 апаратів штучної вентиляції легень, з них 40 в обласному центрі. Хмельницьке підприємство перепрофілювало свою роботу під час карантину. Учасники танцювального колективу області продовжують свої заняття в онлайн-режимі. Для Хмельницького закуплять ще 10 апаратів штучної вентиляції легень. Наразі в обласному центрі таких апаратів 40. Про це Суспільному сьогодні розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Загалом в області 76 апаратів ШВЛ, у які лікарні розподілять придбані апарати штучної вентиляції легень і де апарати вже є у наявності, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це саме одна з частин лікарні, де зарезервовано 100 місць для перебування у випадку переповнення інфекційної лікарні ковідовських хворих. Що це означає? Це відділення гастроентерології та ревматології, які мають прямий перехід до відділення реанімації та анестезіології. В ці відділення ми можемо забезпечити окремий вхід з вулиці, там, де не будуть пересікатися хворі з іншими нашими пацієнтами. Так розповідає про підготовку Хмельницької міської лікарні до прийому хворих на COVID-19 її директор Валерій Гарбузюк. Каже, в закладі зареєстровано 174 місця на випадок, якщо сюди почнуть поступати пацієнти з коронавірусною інфекцією. Станом на сьогодні в міській лікарні є 7 апаратів штучної вентиляції легень, 6 з яких високого класу – це гамільтони закордонного виробництва. Всі в бойовій готовності 100%. Чому? Тому що буквально на днях ми провели повне ТО на суму 200 тисяч гривень цих всіх апаратів, підготували їх для інтенсивної роботи. В такому режимі, як зараз працює лікарня, нам їх вистачає. У нас зайнятих зараз на даний момент є 3. Виконуючий обов'язки медичного директора Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь каже, апарат штучної вентиляції допомагає лікарям відслідковувати все на місці. Страдаю функцією дихання, хворі переводяться на штучну вентиляцію легень. Іде інтубація трахеї, це робить анестезіологи. Раніше ми хворі звідси переводили реанімаційне відділення, зараз потреби при наявності апарату переводити немає. Хворі знаходяться тут і відслідковується все. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач розповідає, апарати штучного дихання у Хмельницькому є у закладах стаціонарного типу. У нас зараз в місті в наявності робочих 40 апаратів ШВЛ. В основному це заклади стаціонарного типу, це міська лікарня, міська дитяча лікарня, інфекційна лікарня, перинатальний центр. Зараз у нас з міського бюджету виділені кошти, і ми плануємо придбати ще 10 апаратів ШВЛ. Ці апарати будуть коштувати близько 7,5 мільйонів гривень. Окрім апаратів ШВЛ, в обласному центрі на Хмельниччині є ще 36 апаратів штучної вентиляції легень у лікарнях інших населених пунктів, каже начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Аліна Костенко. На жаль, на сьогодні в області у нас є тільки 6 апаратів високого класу. Це є 2 в інфекційній лікарні, в Шепетівці, і в Ізяславській ЦРЛ, і Калико-Старо-Константинівській ЦРЛ. Всіх інших закладах це апарати середнього класу. За словами Аліни Костенко, згідно табелю оснащення лікарень, загалом в області має бути 127 апаратів штучного дихання. Акцент буде робитися на 10 опорних лікарень, які передбачені нашим планом перепрофілювання при лікуванні в ковід. До складу членів обласного штабу по боротьбі з коронавірусною інфекцією входить старший ординатор відділення анестезіології інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні Костянтин Карньов. Додає, 36 наявних апаратів наразі для Хмельниччини достатньо. Зараз ідуть закупки по базовим лікарням. Я знаю, що закупає апаратуру Старокостянтинів, закупає апаратуру Ізяслав. Це теж апарати середнього високого класу. Вентилювати їми можна. Якщо підсумовувати кількість апаратів в області, то продовжену вентиляцію для хворих, в тому числі і з COVID-19, можна застосувати приблизно біля 40 апаратів. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
135 медиків протестовано за час карантину у Хмельницькій області. Про це розповіла на брифінгу щодо ситуації в області з протидією в поширенню коронавірусної інфекції заступниця голови облдержадміністрації Оксана Ситницька. За її словами, станом на 15-ту на Хмельниччині зафіксовано 15 підтверджень на COVID-19 і 7 підозр. З них жителі обласного центру – 7 хворих, Шепетівки – 6, з Волочиського району – 1 та 1 із Хмельницького району. Показник летальності по Україні становить 3,1%, додає Оксана Ситницька. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, до Хмельницького сьогодні, 8 квітня, надійшло 1120 експрес-тестів. Надалі буде розподіл по лікарнях. Ми 300 тестів будемо мати в наших центрах медико-санітарної первинної допомоги. На кожну амбулаторію 300 тестів, у нас 22 амбулаторії, тобто фактично 15 тестів в середньому буде на одну амбулаторію. 200 тестів ми передаємо в лікувально-діагностичні центри, це наші поліклініки, їх 5, то фактично десь по 30-50 тестів буде на кожну поліклініку. 200 тестів – Хмельницька міська лікарня, 125 тестів – Хмельницька міська дитяча лікарня і 50 тестів – перинатальний центр. Також, за словами Олександра Семчишина, планують тестувати наступні категорії людей. Кондуктори тролейбусів усіх найближчими днями ми плануємо, чи через амбулаторії, чи через поліклініки, чи мобільними бригадами, ми ще власний механізм узгоджуємо. Ми хочемо всіх кондукторів обов'язково протестувати, тому що вони є контактними. Обов'язково зробити експрес-тести медикам, які працюють в мобільних бригадах. Обов'язково зробити експрес-тести медикам, які працюють як фільтри в кожній амбулаторії, тобто вони контактують з людиною, яка приходить. Обов'язково зробити експрес-тести і іншим медикам, які працюють в міській лікарні, міській дитячій. Так само було до нас звернення священників, вони в межах області зверталися, але ми сказали, що експрес-тести ми готові зробити для тих священників міста Хмельницького, які будуть вести і ведуть богослужіння. За останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 8 квітня в Україні 1668 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 52 летальних, 35 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 206 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Хмельницьке підприємство, яке займалося, зокрема, виготовленням сувенірної продукції, перепрофілювало свою роботу. Під час карантину тут виготовляють захисні щитки, які закривають 90% обличчя. Про це розповідає підприємець Олександр Сікорський. Ми поспілкувались із чоловіком та дізнались, як саме виготовляють такі засоби захисту та з яких матеріалів, наскільки вони ефективні та як правильно ними користуватися. Подробиці далі. Такі щитки нещодавно почав виготовляти підприємець Олександр Сікорський. Чоловік розповів, що ідея виготовляти такі засоби захисту з'явилася після досвіду використання масок у повсякденному житті. Дивилися з дружиною новини, просто тобто, така мисль, скажімо, прийшла, потім в інтернеті подивилася, що вже хтось таке щось зробив, якісь варіанти, дещо змінили, дещо додумали самі. Перший макет створили за 30 хвилин. Спочатку розробили 3 зразки, протестували їх в домашніх умовах, обрали найвдаліший і запустили виробництво. Все починається з макету векторного, потім ще там використовується декілька програм, які вже безпосередньо йдуть для станка. Станок зі своїм програмним управлінням, ну, значить, листок матеріалу, деякі схожі робили, але ми зупинились на цьому. Не хилиться, не гнеться, тоді гарно тримає за рахунок резинки ззаді, тобто гарно повторює форму голови, ну, і не парить. Виготовляють такі щитки на спеціальному станку. Такий матеріал у нас був, ми знали, що з ним робити. У нас обладнання, фрезерний станок, ЧПУ. Щиток складається із 3 деталей – прозора панель, білий обруч та резинка. Матеріал є досить цупким та стійким до пошкоджень, додає Олександр. Прозора
частина, вона складається з полікарбонату. В нього навіть є допуск харчової продукції. Там 0,75 міліметра його товщина, ну він досить такий плотний матеріал. На виготовлення одного щитка чоловік витрачає 5 хвилин. За день, каже, може виготовити близько 300 штук. Збирає такий щиток вже отримувач, розповідає Олександр. Там отвір і паз, просто він так досить плотно воно защелкується. Ну все, резинки ми відразу з прорізями взяли, це можна регулювати на будь-який об'єм голови. Щиток є багаторазовим, матеріал можна обробляти дезінфікуючими засобами. Просто протираєте будь-яким дезінфікуючим засобом і, ну, я думаю, місяць точно можна його ходити. Чоловік каже, що хотіли створити такий виріб, який захищав би людей, котрим доводиться працювати під час карантину. Для прикладу, продавці в магазинах, там дівчата сидять вище людини, ну, продавця і покупця, який стоїть. На мою думку, що хтось там чечне чи кашляне, то йде вниз, ну, на них прямо. А тут якраз прозора сама форма і ПВХ, ну, воно закриває. Мені здається, що воно буде з маскою, якщо ще маска, то буде набагато зручніше і краще, ніж просто маска і окуляри. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я щодо того, як вберегтися від коронавірусу. Тримати дистанцію і не торкатися обличчя руками. Не слід контактувати з людьми, котрі мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше, як 1,5 метри. Регулярно і ретельно мити руки з милом упродовж 30 секунд. Обробляти руки антисептиком, який має містити понад 60% спирту. При підвищеній температурі та появі кашлю слід зателефонувати сімейному лікарю. А якщо недавно були у країні, де поширюється коронавірус, викликати швидку. У селі Рожичанка Хмельницького району люди похилого віку та ті, хто не може пересуватися, сплачують комунальні послуги, отримують перекази та купують продукти харчування через листоношу. Як під час карантину у невеликому населеному пункті працюється поштаркам, бачила Тетяна Ворожцова. Так розпочинається ранок у відділенні поштового зв'язку села Рожичанка Хмельницького району. Листоноші Олена Безпалько та Валентина Гусарюк збираються розносити кореспонденцію та пенсійні виплати, приймати комунальні платежі. Це для тих, хто не може самостійно пересуватися. Для таких людей також зібрали продуктові набори. Супутні товари обично замовляє категорія, яка не може ходити, ну не може пересуватися в даний момент, і яка не має, щоб йому діти звідки щось привезли, то вони замовляють нам товари такі, необхідні товари для життя, там макарони, крупи, олія, ну які в нас є на почтовому відділенні товари, такі ми доставляємо. Приймає листоноша і комунальні платежі. Дають мені рахунки. Я беру ці рахунки, приходжу на пошту і віддаю начальниці, вона проводить, я назад забираю і несу в той дім, звідки мені дали ці гроші. Начальник відділення Людмила Касір каже, до відділення поштового зв'язку належать 3 села. Відділення поштового зв'язку складається з 3 сіл. Тобто в нас є відділення поштового зв'язку Ружичанка, до нього входить село Карпівціша і село Шумівці, де є свої листоноші. Люди, які приходять до нас сплачувати комунальні платежі, соответственно, весь товар у нас виложений на вітрині, якщо комусь щось потрібно, беруть самі. Далі з газетами, журналами та листами Олена Безпалько йде селом. Дорогою заносить пошту до сільської ради у місцевий магазин газети. Жителька села Ружичанка Антоніна Травка каже, постійно замовляє листоноші товари. На раз замовляю, на раз беру. І перець беру, і лаврове листя, і печення, як носи, і ковбасу, як носи, сірники, все беру. Де немає скриньок, поштовий лист кладе у ворота. Пенсіонерка Людмила Желіховська також не минула товари, що принесла листоноша. Жінка каже, пересуватись їй важко. Мене ще й дуже болять ноги, то я її часом прошу, щоб вона мені за газ, за світло заплатила, бо мені дуже тяжко туди йти. Дуже мені подобається, що вони слухаються, щось треба, все заплатить, все занесе, ніколи не відказую. На Хмельниччині діє 643 поштових відділення. Там можна отримати пенсію та сплатити комунальні послуги. Під час карантинних заходів запровадили додаткові послуги, розповідає директор Хмельницької дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Микола Громов. Пенсіонери та взагалі будь-які мешканці міст та сіл Хмельницької області і по Україні в цілому можуть своєї листоноші замовити доставку ліків, можуть замовити переказ з картки додому. Це для того, щоб підтримати своїх рідних та близьких. А також можна замовити продукти першої необхідності. Крупи, відповідно, весь продуктовий набір, який ми можемо забезпечити на даний час. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Учасники танцювального колективу «Альборадо» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва на карантині продовжують свої заняття. Художній керівник ансамблю Наталія Мильнікова розповідає, проводить з дітьми заняття онлайн, задає домашні завдання та перевіряє їх виконання. Як вдається школярам танцювати у міських квартирах, цікавилася Світлана Поробок. Добрий ранок, любі діти ансамблю «Альборадо». Сьогодні ми знову з вами продовжуємо займатися. І почнемо, звичайно, з розмінки. Ви маєте вдіти форму, зробити зачіску. Художній керівник ансамблю «Альборадо» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Наталія Мильнікова під час карантину продовжує працювати зі своїми танцівниками наживо в одній із соціальних мереж. Ми зараз більше часу маємо на розтяжки, бо в нас під час заняття завжди не вистачає на це часу. Ми сумуємо одне за одним, і батьки з нами, діти з нами, вони всі разом і всі сімейно роблять оці відео. Наталія Мельникова через день виходить з танцюристами на зв'язок. На вільний від тренування день дає домашні завдання. Їх мають зафільмувати родичі та переслати керівнику на перевірку. Я подивилась ваше відео і кожному зробила зауваження. Ви знаєте, над чим треба попрацювати особисто. В ансамблі «Альборадо» займається 120 школярів. Їхня керівник каже, займається з усіма, хто має вдома вільний гаджет та доступ до інтернету. У родині Тертичних, яка зараз на зв'язку з керівником, п'ятеро дітей. Троє займаються в ансамблі. Всі дуже залюбки це роблять. Їм дійсно мало місця засняти відео. І мама знімає з другого поверху, бо в них двоповерхове ліжко, з другого поверху зверху знімає нам це відео. Але це дуже весело, дуже позитивно. Привіт, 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 дорогенькі. Ну, давайте, починайте, покажіть, як ви робите вправи. Мама п'ятьох дітей Олена Тертична розповідає, школярі щодня роблять уроки, дивляться їх по телевізору, а з дошкільнятами жінка займається окремо. Та для фізичних вправ і вона, і діти знаходять час щодня. Вони займаються, значить, досить серйозно. Зранку і ввечері від півгодинки до годинки. То взагалі день зайнятий. Тобто, тим, кому не подобається карантин, хочу сказати, що вони ще радості не бачили. Через карантин танцюристи вже пропустили важливі змагання, каже Наталія Мильникова. Це конкурс колективів Міністерства освіти і науки України у Львові. За її словами, цього року доведеться пропустити чимало фестивалів і конкурсів, але навіть після закінчення карантинних обмежень цього року за кордон не виїжджатимуть. Навіть по Україні, я думаю, що спочатку треба всім оговтатись, привести до ладу свою нервову систему, і це все почекає. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 20:30.